Церковний скандал на Волині у селі Галинівка. Місцеві зачинили церкву на замок після того, як дізналися, що їхній священник привітав із Днем Ангела кремлівського Путіна. На сторінці у соцмережі батюшка Української православної церкви Московицького патріархату Олексій Шаран розмістив вітання очільнику армії окупантів. Побажав здоров'я, терпіння та довгих років життя. Після розголосу своє повідомлення панотець видалив, однак люди вже встигли його заскрінити. За кілька днів піббожився, що Путіна привітав випадково, мовляв, погано тямить у смартфонах. Селяни цьому, ясна річ, не повірили. Церкву закрили і вже найближчої неділі планують вирішувати, чи місце путінському підлабузнику в їхньому храмі. А заразом розпочали збір підписів про перехід церкви до ПЦУ. Люди стали читати, показувати. Ну, зібралися вже всі, що той Іван, ну такий, що кажемо, закриємо, бо не допустимо його сюди. Нам такого не треба. Такого не може бути, то все подділка, вірте мені. Не вітав він Путіна? Ні, то все подроблено.